чорниця – золото українських лісів. Темно-синіми ягодами з сизуватим покриттям встелені галявини лісів. Маленькі ягідки чорниці схожі на намистинки. Це творіння диву природи. Це чудо-ягода, яка лікує 100 хвороб. У ній міститься до 6% сахарів, до 7% дубильних речовин, лимонна та яблучна кислоти. Є вітамін С, каротин, мікроелементи. У сезон, коли достигає чорниця, треба намагатися якнайбільше їсти її у свіжому вигляді, а в ідеалі заготовити її на зиму. Чорниця у свіжому вигляді дуже смачна з молоком, можна зробити і пюре з цукром. Її можна вживати без шкоди для фігури. Калорійність чорниці становить 54 калорії на 100 грам. Ягоди чорниці мають протизапальну, жарознижувальну, сечогінну та загальнозміцнюючу дію. Вона є природним антисептиком і антибіотиком. Листя чорниці застосовують проти застуди, від кашлю, нежиті та болі в горлі. Залийте склянкою окропу листя чорниці і липи один до одного і настоюйте впродовж 2-3 годин. Досить випити півсклянки відвару 4 рази на день, щоб позбутися симптом простуди. Також застосовують її як вітамінний засіб. Вона нормалізує обмін речовин, лікує подагру, артрит, позбавляє організм від глистів. Пектинові речовини зв'язують токсини, радіоактивні і важкі елементи і виводять їх з організму. Дієтологи стверджують, немає кращого засобу для відновлення гостроти зору, ніж регулярне вживання в їжу чорниці. Ці темно-сині ягоди прекрасно зміцнюють сітківку ока. Щоб відновити зір, у сезон треба з'їдати її якнайбільше. А в осінньо-зимовий період потрібно одну столову ложку сухої чорниці залити з вечора холодною водою на 2 см вище рівня ягід, а вранці з'їсти їх за 30 хвилин до сніданку. Чорниця прекрасно знижує рівень цукру в крові та дуже благотворно впливає на роботу всієї ендокринної системи. Підміною рису і чорниці є її надзвичайно благотворний вплив на клітини мозку. Хочеш зберегти твердий розум і хорошу пам'ять до глибокої старості? Їжте чорницю і годуйте нею дітей. Смачними запасами на зиму можуть бути чудові сиропи, соки, джеми, повидло, наливки, лікери і просто заморожені ягідки. Підбивши підсумок, можна сміливо сказати, що народна приказка – там, де їдять чорницю і суницю, лікарям робити нічого, відповідає істині.